Привіт, друзі! Ми знову повертаємося до наших епізодів. І я впевнений, що як і ви, як і я, ви останній місяць тільки дивилися новини, читали, і там, що кожен день відбувається. Я сьогодні запросив історика Юрія Сасу поговорити про те, що відбувається. Юре, я не знаю, чи ти знаєш, хто такий Андрій Баумейстер? Він філософ український, я останній рік за ним слідкую. Так, безумовно, я слухаю. Да, мені сподобалось, він один з останніх постів каже, що от під час такої кризи, як війна зараз, то мислення дуже спрощується, все стає дуже чорно-білим, і, ну, і треба буде час для того, щоб вийти з цього стану і подивитися, і почати думати трохи нюансно. Я думаю, зараз після місяця вже перший шок пройшов, і зараз цікаво подивитися, ну, що відбувається в історичній перспективі і що ми можемо очікувати після кінця війни. Я думаю, що дуже терапевтично думати про те, що окей, що буде після і як ми будемо відновлювати. Мені цікаво декілька питань з тобою обговорити. Давай, по-перше, поговоримо про те, що зараз відбувається в історичній перспективі. Да? Тобто зараз ми бачимо, що Росія, ну, начебто, як злетіла з катушок. Да? Тобто її все більше і більше ізолюють економічно, і там вони не можуть нікуди виїжджати. От, окрім радянського часу, це колись відбувалось до цього? Як ти бачиш, чи це якийсь прецедент зараз, чи це циклічність, яка в історії є? Циклічність, безумовно, є, але на кожному новому витку обставини бувають різні, тому, безумовно, слід це аналізувати, слід порівнювати, і певні нюанси вже очевидні. Перш за все, ніколи під час своїх, скажімо так, спроб величі, там, спроб гегемонії, Росія не була настільки самотньою. Мабуть, останній раз вона була настільки самотньою і незрозумілою цивілізованим світом під час Кримської війни середини 19 століття, коли в своїх експансіоністських прагненнях вона раптом неочікувана, як завжди для Росії, наштрикнулася на спротив західних держав, які вирішили захистити Туреччину, яку Росія тоді вже остаточно збиралася добити. Там були такі масакри в Чесменській бухті, коли атакували флот, який вже не готовий був захищатися, і фактично не чинив опір. І, ну, там було цілий ряд подій, і тоді Росія опинилася в ізоляції. Того удару російський царизм, ну, тоді навіть він тоді оговтався, але персонально монарх його не пережив. Тому тут питання аналогії напрошується, і, тобто, наші надії тут певні, скажімо так, присутні. Що ще можна, скажімо так, побачити, які побачити історичні аналогії? Росія ніколи не прагнула отак от прям відверто самоізолюватися. Ну, хіба там були якісь моменти там під час Івана Грозного і так далі. Навіть там в 17 столітті, коли Росія вела війну з Речею Посполитою, то були міжнародні контакти, було прагнення там до модернізації, і Петро І, звичайно, там його малюють як першого там царя, який намагався рубати вікно в Європу. Ну, не зовсім так. Там все 17 століття були прагнення там щось, якихось запозичень, модернізації. Вони були, звичайно, дуже такі нетотальні, поодинокі. І Петро, звичайно, просто, незважаючи там на будь-які перепони, там спротив всередині країни, модернізував її, ну, так як він бачив, фактично зґвалтувавши країну. Він її примусово модернізував і вестернізував. Але це, звичайно, тільки зовнішня вестернізація. Росія як була, так і залишилася азіатською деспотичною імперією. Навіть більше вона нею стала тоді, офіційно проголосивши себе імперією. І, по суті, внутрішні політичні традиції, ну, змінилися незначно.
Якщо просто зараз трошки наблизитися там до ситуації нинішньої, то простіше аналізувати, звичайно, Радянський Союз, да, і його експансіоністські спроби. Радянський Союз залишався, безумовно, в меншості під час вторгнення в Афганістан. Тоді були бойкоти Олімпіади в Москві, були теж накладені санкції певні, економічні, особливо на технологічні, скажімо, постачання і співробітництво в галузі високих технологій. І, але тоді у Росії була оціла купа все-таки сателітів, які дозволяли, скажімо, хоча б зображувати, ну там демонструвати певну солідарність з Радянським Союзом. Ну, наприклад, були коли Росія проігнорувала у відповідь на бойкот московських олімпійських ігор, Олімпійські ігри в Сполучених Штатах, Лос-Анджелесі, то вона провела альтернативні, ну можна так, такі квазі-олімпійські ігри. І на хвилиночку в цих іграх брало участь 40 країн. Давайте спробуємо змоделювати, якщо зараз Росія там спробує провести там альтернативний чемпіонат світу з футболу, от скільки країн з'їдеться в Росії? Я думаю, що приблизно буде той самий склад, який там голосує на Генасамблеї ООН, і примкнувши до них Єритрія там і так далі. То 5 країн максимум. І то позиція, ну, деяких з них, вона, скажімо так, вона така блюзнірська, тому що вона не просто антиамериканська, так, безумовно. Ну і щось куплене, там щось під тиском, щось там, скажімо так, як Північна та ж сама Корея, це друзів там по нещастю і так далі. Росія залишилась, ну, фактично сама. До її умовних, скажімо так, союзників європейських дуже з великою натяжкою можна віднести Сербію і по деяких моментах Угорщину. Ну, принаймні, Угорщина не хоче відверто, тут просто дається взнаки отам їхнього, ну, я б не назвав би це українофобію, але, скажімо так, ну, певна недоброзичливість по відношенню до України, їхні фантомні болі по угорцям в Закарпатті, відверте лобіювання того, щоб на угорців не поширювався там закон про мову, про освіту і так далі, тобто, щоб живучи в Україні, маючи українські паспорти, угорці, ну, паралельно з угорськими паспортами, угорці ігнорували там вимоги закону до про освіту, наприклад, не знали на випуску середньої школи української мови. Ну, от. Приблизно навколо того були там наші суперечки, і тепер Угорщина намагається відіграти там певні ці речі. Взагалі, ну, після того, як Орбан почав проводити свою таку відверту автократичну і антидемократичну політику, в Європі лунає там дуже часто такі там поодинокі зойки, навіщо ж ми їх приймали? Тобто, да, в ЄС, НАТО і так далі, щоб тепер вони, користуючись там певними там правом голосу, правом вето, вони торпедують там цілий ряд ініціатив. Ну, і до питання, що зараз відбувається в світі, що ми бачимо? Ми, очевидно, бачимо закат, остаточний закат системи безпеки, яка склалася після Другої світової війни. Ще в 2014 році було розтоптано підсумковий Гельсінський пакт щодо нерухомості повоєнних границь кордонів в Європі. Ще, ну і зараз остаточно демонструється нікчемність і безсилість такої структури, як Організація Об'єднаних Націй, як Організація безпеки співробітництва в Європі. При перших пострілах там весь персонал ОБСЄ дружно втік з Донбасу. Ну, звичайно, можна зрозуміти позицію, що вони потім задовбуться платити там по страховках, там, якщо щось станеться з їхнім персоналом, але тим не менше, це яскраво демонструє їхню безсилість. І натомість має прийти щось інше. Або прийде право сильного, про що дуже, дуже своєчасно написав Ювал Нуї Харарі. Він каже, що якщо, скажімо так, цей експіріенс Росії вдасться, тобто її буде і дадуть, що вона хоче, да, якщо буде зрозуміло, що силою можна вирішити якісь претензії до сусіда, просто окупувати сусідню країну, там відтяпати частину її території, то це буде дуже поганий приклад. І цим прикладом скористаються, безумовно, інші країни. Тому що в світі прихованих, заморожених, тобто конфліктів безліч.
І ну, перші ластівки от дуже так яскраво летять. Є такий режим Північного Ємену, який тривалий час веде там якусь війну, будучи при цьому абсолютною маріонеткою іранського і російського режиму. І вочевидь, по завданню, там, скажімо так, цих нафтоносних режимів були атаковані ємності, там, скажімо так, певні потужності, найбільше в світі, мабуть, нафтової компанії Арамко саудівської. Що вже одразу там підскочили ціни на нафту, ну це ж ну дуже вигідно. Там декілька безпілотників і мільярдні додаткові там бонуси у вигляді там підвищеної ціни на нафту. І Саудовська Аравія, це ну це тривалий конфлікт, який вона там теж веде в цьому Північному Ємені, там обережно там якісь насилаючі контингенти, там проводячи бомбардування. От Саудовська Аравія оголосила про спецоперацію і тепер запалає, очевидно, там. Між іншим, ну так, без жодних симпатій до цього руху хуситів, можу сказати, що Північний Ємен був ареною найжахливішої гуманітарної катастрофи останніх десятиліть, як мінімум. Голод, дитяча смертність і так далі. От цей гнійник зараз прорве. Скільки ще прорве таких гнійників по всьому світу? Хто знає, дуже неспокійно в тайванській ну, компанії. Ну так, це, кажу, що, начебто це, якщо право сильного буде стверджено, то це буде наступний конфлікт, що Китай захоче. Я все ж таки сподіваюся, що китайські лідери набагато мудріші за Путіна, і вони візьмуть своє шляхом довгих дипломатичних, економічних зусиль, тому що Китай, в принципі, має можливості планувати на роки. На десятиліття, на століття, і ну, в принципі, є там хороші китайські прислів'я, які там про те, що якщо довго-довго сидіти на березі ріки, там то пропливе тобто ворога і так далі. Це не даремно. Китай тисячолітня цивілізація, і звичайно зазнавав і катастрофічних якихось там занепадів, змін, там революцій і так далі. Тим не менше, Китай вміє грати вдовго. Тому сподіваюся, що попри те, що в Китаї, скажімо так, Сін Цзіньпін порушив завіти, скажімо так, заповіти Ден Сяопіна і залишився при владі довше, встановивши практично таку теж одноосібну, ну, скажімо так, ще не диктатуру, але такий чіткий автократичний режим, то ну, сподіваюся, що це його не спонукає до тих відверто ідіотських кроків, до яких вдався Путін. Ну, вони смертельні для Росії в найближчій перспективі, якщо, скажімо так, за загальним правилом такі речі прогресують, і така конспірологія, і такий маразм, він має, на жаль, властивість прогресувати, тобто ще декілька років такого лідерства, і Росія опиниться на звалищі історії. А що ми маємо на увазі під цим? Дивись, я теж думав, по-перше, тут питання про те, чи це Путін просто самодур диктатор, який там рішив напасти, але не схоже на це, да? Схоже на те, що є, що у нього є ну, нормальна підтримка, або там чи ці опроси якось робляться просто під Москвою, там, де його всі підтримують, або дійсно там є 70%. Там 1-2% людей, які це підтримують, і тому що є там російські блогери, типу як Кац, там кажуть, ні, це неправда, це все підроблено. Але я бачу, що багато людей ну справдовується там через пропаганду, через те, що вони просто так думають. Тому що мені я в шоці, наскільки українці. Ну, от кому потрібна ще територія? Типа нам не потрібно. Зачем Україна б до когось напала? Ну ми всі почали говорити про це, нафіг це робити. А в Росії, типу, да, у них так півсвіту є, нафіг ще мати територія. З твоєї точки зору, чи ти думаєш, це національна якась біда у них з цими переможними війнами і територіями, і там домінуванням над світом? Чи це виникають там окремі диктатори, яким це потрібно для того, щоб вписати у підручники історії себе? Ну, тут як старий анекдот, там, коли прийшли на автоваз німці, почали збирати мерседеси з конвейера, раз сходить ВАЗ-2101.
і два таких ще інженера ще з радянським досвідом стоять поруч, він іншому говорить: ти ж тобі казав, що це місце прокляте, руки зі сраки, руки зі сраки. Тобто приблизно, ну, тут щось, на жаль, в цьому є, якесь дійсно прокляте, прокляте місце, проклята доля. Є, ну, є от адреналінові там наркомани, да, є от наркомани національної величі. Росія, безумовно, до них відноситься. Я не знаю, від чого це. Ну, там є різні версії. Там намагаються шукати там від величезних оцих відстаней, да, там, що у людей від цього там якась ілюзія там величі через величезні там площі території. Те, що Росія, ну, російська московська держава дуже довго перебувала в оточенні країн, які за рівнем, скажімо так, цивілізаційним були на дуже, ну, там, на низькому рівні, навіть нижчим, ніж Московія. Ну, така от ілюзія, що ми там Третій Рим, а навколо нас живуть якісь демографінські, тюркські народи без нормальної державності, да, там, без якихось цивілізаційних досягнень, а ми тут навколо них, там, ми там, люди, які там мають яку-ніяку там церкву, науку там і щось, ну, хоча наукою те, що було в Росії довгий час, не можна назвати. Науку нормальну Росія отримала там лише після того, як приїхали німці, заснували університет і академію, але менше з тим. От, скажімо так, оця ін'єкція європейськості, євромодернізації, вона мала б, наче, виправити ситуацію, але вона її погіршила. Тобто, отримавши від Заходу технічну там передові технічні досягнення, подекуди і інші там адміністративні досягнення там західної цивілізації, економічні досягнення західної цивілізації там у вигляді там обладнання, ну, ж таки, технологій, і самої там способу там ведення бізнесу і торгівлі, Росія не зробила з цього висновки. Вона взяла тільки поверхневе. Вона не взяла глибинного від Заходу. Глибинне – це, ну, та добре відома протестантська етика, засади християнської цивілізації, да, там, західної, ділова репутація там, у підприємців західного, там, негоціанта і так далі, коли ударили по руках і все. Ну, тобто, Росія цього не взяла. Вона взяла тільки те, що от, здавалося, там, вона взяла зброю, вона взяла європейський одяг, вона взяла там якихось там архітектуру, подекуди лише там в столицях, да, я цього глибиною вона уникла. І, відповідно, цей гібрид призвів до ще більшого відчуття величі. От ми побудували флот, як у нормальної там якоїсь європейської країни. Враховуючи, що у нас там мільйони рабів кріпосних, то ми можемо, в принципі, собі дозволити загнати їх як безкоштовну робочу силу на верфи, подавати більший флот, ну, за західним зразком. Ми можемо, наприклад, от європейські армії виставляють там, умовно кажучи, там 50 тисяч там стрілецького війська якогось там, да, якихось там гренадерів. А ми ж можемо загнати з наших там безкрайних просторів, можемо загнати 100-200 тисяч гренадерів в армію і там якось там їх озброївши, там, одягнувши там якісь мундіри, можемо піти і потім диктувати в Європі свою мову, придушувати там революції там національні і так далі. От так от, в принципі, завжди Росія за цим алгоритмом і діяла. Ну, час від часу і ставили на місце, як ті ж самі кримські війни. Трохи не вдалося це Наполеону. От, насправді, весь цей дискурс наполеонівських війн, він завжди сприймається, ну, під тим кутом зору, що Наполеон намагався завоювати Європу, там поставити її на коліна. Щоб проаналізувати ті зміни, які ті реформи, які Наполеон вводив на завойованих територіях, насправді чи не було це благом? Тобто завдяки йому взагалі з'явилися ідеї італійської державності. Він придумав італійський прапор, наприклад, за аналогом французького. Ну, звідки він взявся? Він просто поміняв одну полосу синю на зелену, так з'явився італійський прапор. Взагалі, це ідея Наполеона, італійська держава. Там, звичайно, він її хотів як італійське королівство там для одного з там своїх там братів, здається, двоюрідних, там династію заснувати. Але тим не менше, ідея італійської державності, треба сказати дякую Наполеону. Він бачив інакше, він вводив метричну систему, він вводив непогані там справедливі закони. Звичайно, що він не враховував там національних особливостей.
не рахувався з правом нації на самовизначення, там, на право жити там, своїм законом, своїми звичаями в своїй країні. Він хотів всіх, звичайно, прирівняти як до того метра, еталонно прирівняти там всі європейські нації. Так, звичайно, що там можемо там довго писати твір на тему там, чому був правий і неправий Наполеон, але він абсолютно давав чіткі характеристики, в тому числі російському режиму, російській монархії, да, російській імперії. І якби на його там надзвичайно, скажімо так, думка про себе там дуже висока, що він там здатний на чудовим військом, тобто не лише розбивати російську армію, а й подолати сили там стихії природи російської, то відповідно він би добився своєї мети. Власне, він був в Москві, не він її спалив, а спалили її самі росіяни, і просто що далі виявилося, що Москва, ну, що Росія може собі дозволити здати там найбільше місто країни, спокійно його спалити. І, ну, і нічого страшного, да, там баби що нарожають, так завжди там мужички все відбудують. Ну, тобто, от Росію час від часу ставили на місце, але Росія робила неправильні висновки. Звичайно, з наполеонівських війн вона зробила абсолютно неправильні висновки, тому що Наполеона та про Ватерлоо розбили не росіяни, але просто потім скористалися плодами цих перемог. Це дозволило їм придушити там будь-які спроби там, демократизації життя. Це призвело до підсумку до Аракчеївщини, там Ніколая Палкіна і так далі, тобто через декабристський рух, ну, там транзитом. І далі була Кримська війна, коли знову Росію поставили на місце. Далі була Русько-японська війна, коли Росію поставили на місце за її пиху і абсолютно небажання рахуватися з іншими інтересами, да, там, що нескінченну колонізацію. Тобто Росія завжди в цьому експансіонізмі, вона коли, ну, де закінчуються кордони Росії? Там, де можна отримати вдиню. Да? От вони в Європі дійшли там до максимуму, розуміли, що далі там вже там Німеччина, Австрія, які просто так не здадуть свої території, там, що зупинили їх південний напрямок на Балкани і в Туреччину. Вони дуже хотіли Босфор і Дарданели контролювати. Зупинили їх в Середній Азії, хоча вони дуже далеко зайшли. Там їх зупинила Британія, просто погрожуючи відверто війною. Але Британія була хитра, і для того, щоб показати Росії, чого вона варта, вона просто дуже посприяла, скажімо так, війні Росії з Японією. От Японію взагалі не вважали там за серйозну державу. Як от, очевидь, як зараз не вважають Україну. І вони там отримали просто легендарних пілюлей, коли вони згубили там фактично весь свій флот. Вони, у них була знову класична російська проблема логістика, вони, виявляється, не змогли підвести озброєння і нормальні боєздатні частини в достатній кількості на далекий схід. Ну, тому що це ж Транссіб, Росія і так далі. Виявилося, що не так просто. І це була дуже принизлива поразка. І до того ж, ну, крім всього іншого, це була ще розплата за погроми. Ну, це є такий цікавий історичний нюанс, який чомусь дуже Росії дуже не люблять згадувати, взагалі вони замовчують, що Японії на війну скинулись єврейські бізнесмени Америки. Вже тоді це крупний біржовий капітал, але на той момент це ні з найбагатших людей планети, тому що дуже швидко зростався біржовий ринок. І в помсту за кишинівські і одеські погроми, які були в 2004 році, вони вирішили знайти країну, яка накаже Росію, яка накаже цих чорносотінців і так далі. І вони профінансували в тому числі Японію, дали гроші на, які Японія дуже раціонально і дуже швидко засвоїла. І, як то кажуть, добре озброєною, підготовленою. Це така... довела Росію, що не можна порушувати умови Семенасокського мирного договору. Це така дивна циклічність, тому що, Японія перемогла у тому, що Росія вважала за маленьку там переможну війну, а потім Японії це дало трохи більше впевненості вести себе як попало з Китаєм, а потім втрутитися і у другу війну там із Німеччиною. Це цікаво відслідковувати, тому що ті євреї, я впевнений, які допомагали Японії там і відні з Росії, вони зовсім їм не очікували, що Японія буде допомагати там Німеччині, і знову ж таки євреї попадуть під скрутну
ситуацію. Мені цікаво, ну класно, що ти підмітив, що Росія змогла скопіювати багато форм європейських, але саме оця ознака того, що а ми можемо більше, а ми зможемо краще. Там я пам'ятаю, мені батько розказував, що в Радянському Союзі була програма DEEP, догнать і перегнать, там коли а ми зробимо все краще. Тобто вони начебто скопіювали форму, але через те, що вони не зрозуміли, що прогрес у Європі робиться через те, що людям дають можливості і держава не втручається в їх особисте життя, вони не зрозуміли це. Там та ж сама ідея Сколково, типу, о, у вас є там Кремнієва долина в Каліфорнії, а ми зробимо свою, але замість того, щоб дати людям там мотивацію і стимули самим розвивати технології, вони скажуть, а ми поставимо типу якогось там чиновника над цим, і ми інновації так не працюють. Тому я не розумію, як Росія колись взагалі може зрозуміти суть, як розвивається ліберальний світ. До речі, ще цікаве питання виникло, ну, коли ти говорив, я аналізував, дуже цікаво, але як ти думаєш, коли був момент, коли, скажімо, там, ну, там у середні віки там ж національних країн не було, все було такі невеличкі там феодалі, там королівства і так далі. Тобто ситуація була така ж сама, що кожен намагався розширити свою територію, там експансію, але в якийсь момент, ну і навіть Наполеон там, але в якийсь момент Європа зрозуміла, окей, що там потрібно вести себе там, не довести себе, а потрібно прийняти такі ліберальні умови, і замість того, щоб воювати, там один з одним співробітничати, і Росія ніколи цього не зрозуміла. Коли ти думаєш, в Європі настав цей момент, як вони зрозуміли, як вони перейшли від того, що там від тотальної війни чи до співробітництва і, ну, я не знаю, як це сказати, про правильний лібералізм, ліберальної демократії, може? Після Другої світової війни лише, на жаль. Ну, тут треба по порядку. Взагалі цінності гуманізму зародилися ще в епоху Ренесансу. От як такого, що людина – міра всіх речей, і крізь це треба йти далі, ну, шляхом прогресу. Але це, скажімо так, були лише там певні ідеологічні підґрунтя. Була дуже тривала боротьба за релігійну свободу, яка точилася декілька сот років фактично. Ну, трохи більше 500 років тому розпочалась реформація. Тоді ще це був рух за релігійну свободу. Вірити так, як люди вважають за потрібне, молитися так, як люди вважають за потрібне. І за прямий діалог з Богом без посередництва незрозумілих структур, які переслідують власні інтереси замість того, щоб спасати душі. Да? Приблизно так це можна сформулювати, дуже спрощену реформацію. І от вся ця тривала боротьба з... Ну, тоді можна чесно сказати, тоді був монстр католицької церкви, зараз вона абсолютно інша. Вона зробила правильні уроки історичні, скажімо так, винесла всього. І тодішня боротьба проти монстрів тиранії і самодержавства, вона тривала, знову ж таки, століттями. І поступово в Європі склалися певні осередки розуміння, скажімо так, осередки визнання того факту, що є невід'ємні права людини, громадянина, і так чи інакше треба йти до того, щоб побудувати справедливе суспільство, яке враховувало примат цих прав. І я думаю, що якимось переломним етапом, ну, їх було декілька, ну, я, мабуть, найбільш ранній, це все ж таки була Велика Хартія Вольності, але вона була лише передвісником, це аж 13 століття, коли англійські барони вирішили обмежити самоуправство короля, його бажання. Магна Карта, так звана, це коли Джона Безземельного змусили припинити страчувати людей за свою волю, забирати землі і так далі. І податки збирати не інакше, ніж зібравши парламент. Це була такий дзвіночок, але це, звичайно, була демократія для баронів. Це ще не була демократія і права людини для всіх.
що згодом вони почали там долучати третій стан до цього всього і так далі. І вони таким дзвіночком, от пропускаючи там, що будемо стрибати, тому що годинами можна говорити там, там що зумовило одне, інше, третє, але такими мазками крупними. Нідерландська буржуазна революція. Коли проти величезної імперії, навколо, на територіях яких ніколи, це буквально не заходило сонце. Величезна іспанська колоніальна імперія, ну більш того, це імперія Габсбургів, вона ще величезні території мала в Центральній Європі. І в тому числі їм через різні династичні там нюанси належали Нідерланди. І от, знову ж таки, там поєдналася боротьба за релігійну свободу, там поєдналася економічна, скажімо так, економічний спротив, коли Нідерланди боролися за адекватне оподаткування. Нідерландські бюргери проти, ну, скажімо так, вивертання своїх кишень Іспанії боролися. І проти ще й національного поневолення, тому що росло вже, так скажімо, національна самосвідомість, розуміє себе як народу окремого. І Нідерланди дуже криваві, дуже непрості боротьбі з втратою частини території таки перемогли. Тобто південні Нідерланди залишились, згодом стали Бельгією, що вони залишились під владою Іспанії, а північні Нідерланди стали незалежними голландськими штатами, да? І відповідно згодом це переросло в те, що ми знаємо, як одна з найпередовіших країн світу по ліберальним свободам, по економічному розвитку, по чому завгодно. І ще таким потім крупним мазком була англійська революція 1648 року, коли, знову ж таки, прагнення релігійної свободи, я буду ставити це на перше місце, тому що мені здається, це було вирішальним. Коли, знову ж таки, протестанти проти спроби контролювати їхнє духовне життя, проти саволі тирана, так само вони це розуміли, вони підняли повстання, воно було успішним, король був внаслідок там певних подій громадянської війни полонений і страчений. Це був такий урок монархам всієї Європи, до чого призводить тиранія і на що здатний обурений, розлючений народ. Звичайно, згодом була там певні реставрації і так далі, але після того Велика Британія стала реальною парламентською країною, де парламент був не порожнім словом, не для меблів, а осередком політичного життя. Ще таким великим мазком я хотів би відмітити війну Сполучених Штатів Америки, ну вони ще тоді північноамериканських штатів за незалежність. Це був величезний крок по ствердженню, скажімо так, демократично в тому розумінні, хоча й рабовласницького суспільства. Ну, такі були часи, такі були правила. Згодом від цього відмовились, і відмова від рабовласництва призвела до кривавої громадянської війни. Це теж величезний мазок в цьому всьому. Я думаю, що ці події були багато в чому ключовими. Що далі? Далі буде, мабуть, не мазок, а така от трошки нарис, де шукати подальші джерела, скажімо так, того нормального світу, який би ми всі хотіли бачити. Це була Велика Британія 19 століття, яка ще до англійської, до американської громадянської війни законодавчо заборонила рабство. Там була перша взагалі цей рух про подолання рабства, де з'явився, це Великі Британії. І саме звідти ідеї перекочували і за океан згодом. І там виникла ідея вільної торгівлі, фрітреду так звано. І економічний базис породив, ну, часто в нас плутають. У нас в марксистській, скажімо, парадигмі, в радянській історіографії казалось, спочатку економіка, потім вже надбудова, щось там духовне і так далі. А зараз от довели історики, ще починаючи з донеолітичних часів, що таки спочатку була ідеологія, певне якесь спільне вірування, а вже потім економічні наслідки цього. Тобто спочатку храми Гебеклі Тепе, а потім уже неолітична революція в плані там відтворюючого господарства. Ну, тобто, якщо це можливо для тих, хто цим не цікавиться, треба проводити окремий стрім, але тим не менше, спочатку завжди йде ідеологія, а за нею йде економіка. Тобто зараз вже історики схиляються до такого підходу, я теж до них належу, безумовно. І от спочатку ця ідеологія прав людини,
право людини, як мінімум, не бути чужою власністю і працювати вільно на себе, належати собі і усвідомлювати свої права. А після того, звичайно, були успіхи економіки. Британія побудувала величезну, скажімо так, економічну міць, яка базувалася на світовій торгівлі. Вона вивозила чай з Індії, вона вивозила тканини з Британії, машини і так далі. Тобто величезну кількість товарів пересувала світом. Вона саме підсадила світ, вона створила те, що ми знаємо, як світову торгівлю, більш-менш і в сучасному розумінні. І вона почала лобіювати в всіх країнах цей самий фрітрейд. Вона лобіювала низькі ввізні мита. Вона нав'язувала договори з іншим країнам, які хотіли там займатися. Як в Китаї через опіумні війни, так? Митом і так далі. Він сказав, да. Навіть так. Китай досі це пам'ятає, Великій Британії, дуже ображається, але тоді це доходило до того, що вони кажуть, окей, опіум – це товар. Це ваші проблеми. Можете його забороняти в Китаї, можете боротися з вживанням опіуму, але не забороняєте ним торгувати. Приблизно це так було в їхньому розумінні. Ну, а потім, звичайно, що тоді побутували, скажімо так, до певної міри російські підходи, що це проблеми китайців, якщо вони центруються, і взагалі нам їх дуже жалко. Це проблеми там, я не знаю, африканців, що вони продають своїх же африканців в рабство. Це, на жаль, так і було. Тобто це не білі захоплювали там чорних в Африці. Вони їх купляли. Да? Такі були порядки в світі, на жаль. Але сама ідея вільної торгівлі і оцих економічних договорів, які просувалися Великою Британією, породили, в принципі, цю ідею ліберального світу, який торгує замість того, щоб воювати. Да, якщо для просування цих інтересів потрібна була якась невеличка військова авантюра, на неї йшли. Тому що треба в Африці були якісь там сировинні товари. Там треба було засновувати там цілі колонії, звичайно, для цього. Якщо там якісь суданські племена при цьому йшли, для них був там кулемет «Максим», на жаль, вигаданий саме для таких війн. Косити там озброєних там холодною зброєю. Ну, Черчилль згадує про це, в мемуарах своїх. На жаль, це все... Да, абсолютно. І те саме, до речі, з війною, англобурською війною. Британія не завжди була там ідеалом і взірцем, звичайно, але у неї була своя ідеологія і своя мета. І от якраз європейські держави, скажімо так, вони трошки бачили це інакше. Якщо Франція ще намагалася грати в ту саму гру, що і Англія, то просто там, будучи її економічним суперником, ідеологічним до певної міри, тобто вони хотіли будувати там французький світ, на відміну від французьку колоніальну імперію. Але загальні правила цієї гри вони сприйняли. А от Німеччина, яка створилася набагато пізніше, вона одразу почала відвоювати місце під сонцем, тому що запізнилася на колоніальний розподіл світу зі зброєю в руках. Вона почала з Франції, власне. Тобто ще вона там виросла на цілій низці війн між різними частинами великої, скажімо так, німецької нації. Да, там. Пруссія воювала з Австрією і так далі. Це все частини, скажімо так, німецького світу. Я за аналогію з руським міром, да, там дозволю собі це використати. І тобто вони об'єдналися, да, вони там, як кажуть, добро побіділо зло, поставило на коліна і розстріляло. В принципі, Прусія об'єднала Німеччину, і вона хотіла продовжувати експансію, тут під руку підвернулися французи. Сталася франко-пруська війна, і ця війна стала першою війною нового типу з величезною кількістю жертв, з масовим застосуванням артилерії. І тоді зародився, оформився німецький мілітаризм. Це про яку війну ти кажеш? Там, де новий... Прагну... Ага. Франко-пруська війна 1870 року. Перемога під Седаном, потім, скажімо так, капітуляція Франції. Там був такий режим Т'єра. Там Паризька комуна, всі ці історії, вони досить цікаві. Але заглиблюватись в них немає ніякого бажання. Словом, тоді народився оформився німецький мілітаризм, народився набагато раніше. І тоді Німеччина отримала таку небезпечну ілюзію,
що шляхом військовим можна добитися більше, ніж шляхом культурним, економічним, дипломатичним і так далі. І з цією думкою Німеччина прожила от всі там 44 роки до початку Другої світової війни. Вона плекала мрії про те, як вона буде ділити світ, що вона відвоює для німців Lebensraum, цей життєвий простір. Росія, яка коливалася між англо-французьким союзом, ну він назавжди був союзом, але оцим полюсом, і німецько-австрійським цим умовним союзом, вона, до речі, протягом цих часів, вона завжди була дружна з Францією і завжди була недружна з Британією. І коли в Європі вже так сильно запахло Першою світовою війною, Франція здійснила грандіозні дипломатичні зусилля для того, щоб перетягнути Росію на свій бік. Франція була найбільшим інвестором в російську промисловість. Франція фактично витягла Росію з її аграрного, скажімо так, абсолютно безпросвітного минулого, більш-менш індустріальне майбутнє. І Франція, і Бельгія, дві країни. Бельгія, як можна сказати, не претендувала ні на які, скажімо так, гегемонію в Європі, але це була колоніальна країна, між іншим, да-да, з такими великими колоніями в Африці, зокрема. І Росія так само зробила неправильні висновки з того, що спостерігала в Європі. Росія не полишила своїх колоніальних планів, вона намагалася бути гравцем на Балканах, вона намагалася бути гравцем в Китаї і закінчилася русько-японською війною. Вона прагла експансії в Середній Азії і була на межі війни з Британією через це. Тому що Британія переживала за діамант своєї колоніальної імперії, за Індію, дуже сильно. І, скажімо так, намагалася і чужими руками там трошки позбавити Росію амбіцій. Підсумку, Росія таки схилилася до Антанти. Це Антанте Кордіалі, це відомий пакт, який, в принципі, потім назвали просто Антантою. Уже під час громадянської війни це ввійшло, скажімо так, в обіход дуже сильно. Але я думаю, що і Англія, і Франція згодом пожалкували про те, що таки перетягли Росію на свій бік. Якщо дивитися з тої точки зору, що Перша світова війна була неминучою, так, вони отримали так званий другий фронт проти Німеччини. Але якщо дивитися з точки зору, що війни можна і треба було уникнути, то безумовно Росія і спричинила в великій мірі початок цієї війни. Я думаю, дуже важливо якраз пам'ятати про те, що і початок Першої світової, і початок Другої світової був би неможливим без позиції Росії, а потім Радянського Союзу. Ну, зараз вже лише самі упораті російські історики будуть цим сперечатися. Саме Росія викликала сербські терористичні організації, які, власне, і створили привід для цієї війни. Саме Росія і могла не оголошувати Австро-Угорщині війну, тому що коли Австро-Угорщина оголошує Сербію ультиматум, це все ж таки локальний конфлікт. Та-да. От зараз НАТО дуже обережно намагається не втягнути світ в Третю світову війну. Можна по-різному оцінювати. Ми благаємо закрити нам небо. Наша позиція, ну, вона зрозуміла, вона не може бути, мабуть, інакшою. Але і позиція НАТО зараз не може бути інакшою. Тому що мова йде про ядерну країну. І тоді, звичайно, не було ядерних країн, але ті величезні військові потенціали, накопичені Росією, Німеччиною, Австро-Угорщиною, це були як арсенали, до яких варто було піднести лише сірник, щоб вибухнув. І, на моє переконання, цей сірник піднесла Росія. Тому що, оголосивши війну Австро-Угорщини, вона, от саме Росія, почала не сербського, австрійського, а світову війну. Тому що далі вірні союзницькій угоді війну Австро-Угорщини мусили оголосити
і Франція, і Англія. А вірна своїй союзницькій угоді, Німеччина мусила оголосити війну проти України. Мусила. От Росія не мусила оголосити війну проти Угорщини за Сербію. Тому Росія була, скажімо так, ініціатором Першої світової війни, по суті, саме як Першої світової. І Радянський Союз доклав руку, ну це вже добре, тут краще люди знають у нас обставини, початку Другої світової війни. Дуже часто списується на, от ми переходимо до теми до Чемберліна, до Мюнхена, про те, що ми хотіли поговорити, Юр. І говорячи про це, у нас прийнято вважати європейських лідерів того часу слабкими, безхребетними, тими, що дозволили Гітлеру це зробити. Але певні історичні обставини абсолютно пояснюють їхню поведінку. Я навіть вжив би слово виправдовуючи цих обставин. От мені цікаво... Можу задати питання, уточнюю. Да. Мені цікаво, тому що в мене теж така думка була. Ну, я ж ламір в історії, то завжди, що ти чуєш про Невіла Чемберлена, це те, що він здав, по суті, Європи Гітлера. Тому що вони поїхали на той час, у Гітлера вже були якісь там території, які він взяв в Австрії, а Чемберлен пішов на мир і замість того, щоб протипоставити йому всю міць на той час Британської імперії, яка там була третина світу, він сподівався на мир, підписав, там привіз з собою, потряс цим миром договором і цим таким чином дав, Гітлер розв'язав руки. Як це правильно сприймати? В яких був умовах Чемберлен, що він не міг по-іншому вчинити? Чемберлен був видатним дипломатом і видатним британським політиком свого часу. Ми маємо розуміти одне, ми дуже часто і в школі, і взагалі там в літературі, в пресі, дуже багато знали про Другу світову, ну ми її називали її там Велика Вітчизняна, чомусь вважали, що вона почалася в 41-му році постійно. І ми нічого не знали практично про обставини Першої світової війни. Ну, якось десь скользь там називалися цифри загиблих і так далі. Так от, на Заході досі називають Першу світову великою війною, другу так не називають. Справа в тому, що в Першій світовій війні втрати британців і французів були жахливими. Для тих суспільств такі втрати були неприйнятними з гуманістичних міркувань. Ну, тобто, наприклад, з британської аристократії, якою всього-то нічого там було порядка там десь, ну, декількох тисяч осіб, саме люди, які мали там високі якісь титули і так далі. Ну, от з чоловіків молодих десь загинуло відсотків, мабуть, 70, якщо не 80. Ну, тому що англійські там лорди, маркізи і барони не могли собі дозволити відсиджуватися, коли їх нація воювала в Європі. Вони пішли офіцерами. І це була жахлива м'ясорубка, дуже багато їх там загинуло. Британія несла важкі втрати і на морі, хоча домінувала, але несла втрати. І, звичайно, не більше, вони не дуже вміли воювати на суходолі. І у них є така, ну, такий приклад от поразки в битві на Соммі, коли вони були впевнені, що після тої артпідготовки, яку вони там влаштували, вони довго бомбили позиції німців, а потім піднялися і пішли в атаку. Підсумки там загинули сотні тисяч людей в один день. Це були найбільші втрати Британської імперії ever. Тобто, ніколи вона так не втрачала, коли втратила в один день в Бельгії під час Першої світової війни. І після цього так ніколи не втрачала людей. І Франція так само. Франція втратила ще більше, якщо порахувати відносно загальної кількості населення. У Франції була неймовірна кількість загиблих чоловіків, скалічених чоловіків. Війна то
переважно йшла, до речі, на території Франції і східних областей, там, те, що ми знаємо, як Ельзас, Лотарінги, в Бельгії. І жахливі руйнування, жахливі втрати серед мирного населення. Це все Франція, там, часткова окупація навіть там певних областей. Це все Франція відчула на собі. І тому в Європі після Першої світової війни воювати ну, у Франції, Британії, Бельгії ніхто більше не хотів. Ці втрати надломили ці нації. Вони не готові були повторити. От у них нікого... Їхній девіз, який зародився після цього, лунає як а це вони знову. На відміну часу, можемо повторити. Да? Ніколи знову. Це звідси. Це те, що говорять, згадуючи жертв Першої світової війни. І от коли в Європі знову запахло великою війною, коли Німеччина оговталась там після Версальського миру, захотіла реваншів і так далі. Західна Європа, Франція, Англія не були морально готовими знову піти на велику війну з величезними жертвами. І тому ідея в тим, що краще поступитися чимось, навіть честю, навіть гордістю, домінувала в суспільстві, вона не домінувала в верхівці. Особливо цим страждала Франція. Це ж не будемо забувати, що наприкінці Першої світової війни відбувся ряд революцій, в тому числі революція, пролетарська революція в Росії. В тому числі революція в Німеччині, і рушійною силою там дійсно були вже був пролетаріат, це правда. І якщо ви думаєте, що французький пролетаріат не співчував радянській Росії, там не мав оцих традиційних для лівих поглядів, в тому числі пацифістських, в тому числі був сильний вплив як то цього третього інтернаціоналу, да? Фактично вплив Москви. І все це, розкладаючи, впливало на французьке, в першу чергу, суспільство. І в той же час уряд Франції дав певні гарантії Чехословаччині. Франції, не Британії. Але коли Гітлер почав тиснути, він, ну там дійсно, там була ситуація, коли німці в районах їхнього компактного проживання прагнули повернутися в Рейх. Звичайно, ці настрої підігравала Німеччина ззовні. Звичайно, але на хвилиночку, в парламенті Чехії німецька партія, здається, вона там посідала чи третє, чи четверте місце за кількістю мандатів. Вона була там політичне представництво. Вони були добре організовані, вони мали чіткі вимоги. І в певний момент Німеччина спровокувала там ну, просто фактично збройні сутички уже. І під гаслом захисту там своїх там німців Німеччина вимагала права фактично окупації Судетської області. І отут Чемберлен задав французам тут пряме питання: а ви готові воювати за Чехословаччину? І французи, подумавши добре, сказали, мабуть, ні. І тоді Чемберлен взяв на себе ситуацію це все розрулити. І там не можна було розрулити красиво. Але вони намагалися розрулити таким чином, щоб більше не воювати. Тому що якщо Англія розуміла, що Франція воювати не буде, а після Першої світової війни Англія скоротила фактично до мінімуму свою армію і лише трохи вкладалася, ну, порівняно, небагато вкладалася у флот, у воєнно-морські сили. І розуміючи, що в Європі на суші, тобто на суходолі, воювати фактично нічим, Англія тому і спитала, чи Франція готова. Франція сказала, що ні, Франція готова лише до оборонної війни, вона будувала лінію Мажино. І кудись перекидати війська, щоб захистити Чехословакію, Франція просто не могла і не хотіла. І цього не хотіла, що саме головне, широкі версти французького суспільства. Якщо б тоді нормально проводилися соціологічні опитування, вони безумовно показали, що тоді панували такі ідеї, що це все війна капіталістів і прості робітники всіх країн мають єднатися, насправді так було, і що ця війна пролетарям не потрібна. Але найбільші гарантії, в тому числі і офіційні, і неофіційні Чехословаччині, давав Радянський Союз. І тут питання, що і в сучасній Росії, і в Радянському Союзі весь час звинувачили у Мюнхенській змові Чемберлена, французів, тобто, але ніколи не давали задати правильне питання. А чому ж Радянський Союз?
не підтримав Чехословаччину. Відповідь є такою, що, ви знаєте, нас розділяла Польща. Польща, санаційний режим Польщі, який був тоді дружний до Німеччини, скоріше, ніж до... Вони навіть трошки там відтяпали ще таке ж, та ж шматок від Чехословакії, там є такий Тєшин. І вони, поляки тоді себе повели не дуже красиво, відверто. Але правда є в тому, що між Чехословаччиною і Радянським Союзом була не лише Польща. І інші країни, зокрема Румунія, давали можливість радянським військам, давали коридор радянським військам для того, щоб врятувати Чехословаччину. Але далі є версії, що там сталося. От є досить екзотичні версії. Одна з них говорить про те, що Сталін таки хотів, щоб Гітлер влип. Да? Він сподівався, що зараз чехи будуть чинити такий спротив, що Гітлер там зав'язне, трохи перемели свої війська, його позиції послабнуть, можна буде з ним легше домовлятися і так далі, і тому подібне. А інша версія говорить про те, що Сталіну раптово стало не до того, тому що якраз на ці дні припала така штука, як умовно, тут є така версія, що була змова НКВС з метою усунути Сталіна. Змова Єжова там і найвищих керівників НКВС. Ну, його там Бергмана, Фріновського і так далі. І от ніби цей час стався цей заколот, міг статися, Сталін його викрив. Йому тупо було під час цих мюнхенських перемовин взагалі не до Чехословаччини. І коли він уже оговтався від того, що він там теж його життя висіло на волосині, то виявилося, що вже пізно. Але це досить екзотичні версії. Я все-таки більш схиляюсь до того, що Сталін реально оцінив, так сказати, велику міць своєї армії, вона потім проявилася в 41-му році. І вирішив не ризикувати. На кінець я хотів обговорити з тобою питання майбутнього. Тобто із цієї всієї перспективи, яку ми бачимо, що там Європа зробила свої висновки із цих війн, тому що після Риму всі намагалися відновити Рим. Да? Там і Москва була третім Римом, і священна Германська імперія. В тому стані, який ми зараз, і в той динаміці розвитку подій, там де всі, і американська розвідка, ЦРУ, і очікували, що ми там впадемо за 3 дні, те, що ми вистояли, те, що змінилися настрої світу щодо нас, які це може надати Україні безпрецедентні перспективи? Тобто, як це може змінити динаміку в Європі, чи особливо з тим, що там НАТО себе показало як більш-менш такою імпотентною організацією, а Україна навпаки. Які ти думаєш, це може дати нам можливості наступні декілька років для того, щоб змінити свою позицію у світі, самоствердитись і так далі? Декілька речей. Намагатимось коротко. Перше, коли створювалося НАТО, воно, очевидь, створювалося проти комуністичної експансії. І для того, щоб парасолькою, в першу чергу, американських сил, ядерних в тому числі сил, захистити малі країни Європи від апетитів Сталіна спочатку, а потім і решти радянських лідерів. До речі, Австрію, Фінляндію в НАТО не взяли, хоча вони, не знаю, чи сильно вони хотіли, але навіть спроб таких не було, саме тому, що от вони розуміли, що остаточно дратувати радянського там російського ведмідя не варто. Тоді були закладені певні принципи з поваги до навіть малих націй, малих держав, які ніякої особливої цінності в військовому плані для НАТО не представляли. Але тоді був закладений принцип загального консенсусу про прийняття важливих рішень. І Путін зрозумів слабкість цієї моделі. Він зрозумів, що на окремі країни НАТО, які мало що себе представляють там в військовому плані, але мають те саме фактично право вето на будь-яке рішення НАТО. І політики цих країн можна корумпувати. На них можна тиснути, їх можна підкупити там дешевою нафтою, газом і, знову ж таки, корумпувати інтересами в цих контрактах, так далі, там якимось комісійними, як це називається. Можна купляти навіть політиків таких країн, як Німеччина.
І, знаєте, вони завжди казали, ми чесні крадії, там, ну, наша мотивація – це бабки. Ми, бачите, ми будуємо дворці, ми купляємо яхти. Ну, от чого ми прагнемо. Ну, і ви ж можете так. Ви ж теж можете кататись, ну, не так. У вас, в принципі, ваш естеблішмент і ваша преса змушує трошки більш ховатись. Але, тим не менш, ви теж можете, як ми, там, які щасти. Це все заради бабок. Тобто, така була версія. І сталося те, що Європа пустила до себе в ліжко цих московських жиголо, реально. Вона дозволила там своїм цілим там міністрам іноземних справ, колишнім канцлерам і так далі, відверто сідати на посаду. Про Шредера говоримо. Да, про цю австрійську екс-міністерку, з якою там Путін танцював на її весіллі і так далі. Про французького екс-прем'єра Фійона, ну, тобто, там ім'ям легіон, як то кажуть. От тут же ж яка штука, що прорахувавши їхні слабкості, Путін, в принципі, зрозумів, що з такою країною, як НАТО, можна бути жорстким. Колись такий екс-прем'єр, в минулому прем'єр-міністр Англії Рамзі Макдональд, от коли Німеччина після Версаля почала оговтуватись, і зондувала, чи буде Британія проти там відновлення якихось тих чи інших видів військ, там деокупації Руської області і так далі. Він задав, ну, йому німці задали питання, ну, то як ви поставитесь, якщо ми трошки понагліємо і порушимо Версаль? То Рамзі Макдональд видав таку фразу, каже, типу, Британія – це леді. Якщо будете достатньо наполегливими, вона вам поступиться. Якщо будете достатньо джентльменами, щоб цього не розказувати нікому, то вона вам поступиться ще раз. Ну, такий він був, очевидно, левелас і бабник, що використовував такі аналогії, але от якраз тут це можна застосувати до Європи і Путіна. От, в принципі, так десь і вийшло. І до певної міри, там, до певного часу він дійсно був джентльменом, і не палив цю всю їхню оборудки. Але в якийсь момент Путін все більше і більше накручував себе конспірологічними теоріями і почав накручувати свій народ, своє суспільство. Через зомбоящик, через телевізор. Потім до цього підключили інтернет, створили фабрику тролів Ольгіна. І накручували, накручували, накручували. Ну, а далі це чітко описали Стругацькі в цьому в обітаємому острові, да, ці вежі, скажімо так, невідомі отці і так далі. Все це дуже добре описано. Стругацький, ну, дуже класний, чіткий, ну, письменник, який бачили на роки вперед і на роки назад, і вони проводили якраз літературне, в літературі описували, ну, почитайте про «Трудно бути Богом». Росія – це типовий арканар. Росія – це типовий цей, не знаю, там, материк, який воює з океанію, тобто з різних книжок, чітко можна побачити такі прямі аналогії. Що буде далі? Зараз Путін дуже ретельно вибудовував певні конструкції, а потім взяв і витягнув карту. Він витягував одну карту, другу карту, домік тримався. І тут він знахабнів, да, або дженгою можна порівняти, щось смикнув, і зараз воно все сипеться. Його всі конструкції, які він вибудовував довго, дружба з Китаєм і так далі, посипалось усе, насправді. Погано те, що ми опинилися під завалом. І питання, як нам вдасться вижити в цій ситуації, тому що питання стоїть про виживання української держави, української нації, як такої. Яким буде останній аргумент Путіна? Ну, бояться, говорять, але бояться говорити в серйозних кабінетах і так далі. Ну, сьогодні вже Байден його назвав м'ясником. Це вже ще один епітет, який він йому дав після військового злочинця. Що буде далі? Україна є вікно можливостей, якщо ми встоїмо, і якщо Запад дотисне Росію санкціями і нас підтримує зброю, і ми встоїмо, знову ж таки. Перше, у нас буде шанс на план Маршала. План Маршала 2, називаємо його так, і на швидкі відбудову зруйнованої інфраструктури. Тут від нас залежатиме, чи намагатимемося ми знову побудувати систему відкатів на цьому великій відбудові вже тепер. І
наскільки ми знову не виведемо себе західних партнерів нашими цими приколами. Я б за те, щоб просто напряму відбудовували там європейські, можливо, компанії, а українські були на субпідрядах з жорстким контролем, щоб не було просто цього випущеного слова. Я можу вжити слово хороше, да? Цього корупційного блядства, вибачте. Просто це спостерігати останніми роками було не сила. І от у нас є вікно можливостей про побудову нових, принципово нових збройних сил з повітря, військово-повітряними силами, з флотом. Я думаю, що ми тут матимемо підтримку цілого ряду країн. Хотілося б, в першу чергу, підтримку технологіями, щоб ми це відбудовували на українських підприємствах ВПК, щоб нашим основним драйвером нашого економічного зростання було будівництво, відбудова і ВПК. Щоб ми надалі розвивали сектор IT, ми довели, що ми тут не пасемо задніх в світі, щоб ми дозволили собі знову провести зворотню релокацію наших айтішників, які зараз частково десь залишили країну або можуть залишити. Оце таке вікно можливостей перед нами є. Яке, а в плані геополітичному, що ти думаєш? Є вікно можливостей. Да. Яке є вікно можливостей у світу? От на сьогодні можна, за підсумками вже, навіть ще не за підсумками, але після того, як ця війна закінчиться, я вірю, що це буде не так вже довго, є можливість перебудувати ООН на новій основі. Є можливість створити нові регіональні союзи, які будуть гарантами більш, скажімо так, ефективними миру в окремих регіонах і в Європі, і, можливо, на Ближньому Сході і так далі. Можливо, з'являться якісь норми міжнародного права. Можливо, з'явиться якийсь новий Хельсінський акт, називаємо його так. І я думаю, що от відверто Європа і Захід бояться дезінтеграції Росії. Вони бояться її дезінтеграції, тому що Росія – це ядерна держава, і не зрозуміло, в яких руках, завжди це був страх і після розпаду Радянського Союзу, в чиїх руках опиниться ядерна зброя. Тому я думаю, що одночасно з питанням дезінтеграції Росії треба ставити контрольованої дезінтеграції, треба ставити питання контрольованої денуклеаризації. Тому що з Росії ці технології очевидно розповзаються в Іран і в Північну Корею. Я не вірю, що північно-корейський режим там. Можливо, щось до цього там доклав руку Китай, можливо, але тим не менш. Я думаю, що ці питання Україна має ставити на міжнародній арені. На нас дивляться з захопленням. Звичайно, ми за це платимо неймовірну ціну. Не хотілося б, щоб ми потім в наших політичних знову дрязгах, непорозуміннях, взаємних звинуваченнях це все поховали. І симпатію до нас, щоб наша корупція не стала на заваді відбудові, як вже я казав. І побудові, я би хотів, щоб ми стали частиною якогось нового безпекового блоку. Я думаю, що так звана нова Європа, країни Центральної Європи, з Прибалтикою, можливо, з Британією, створили більш ефективний оборонний союз, в якому не було б таких країн, як Угорщина, таких країн, там, як Кіпр, да, там, я не знаю, Кіпр, правда, в ЄС, а не в НАТО, які б гальмували прийняття швидких і ефективних рішень. І ще я мрію бачити вільну Білорусь рано чи пізно в складі такого союзу. Я думаю, що якраз це питання треба буде ставити дуже гостро. Розумію, що Путін не вчепиться намертво, але і у Путіна теж рано чи пізно справи підуть настільки погано, що можливим буде і не до України, і не до Білорусі. В принципі, це класно. Я думаю, що найбільша наша тут можливість це ствердитися геополітично і стати однією з основниць нового оборонного союзу. Там Зеленський пропонує формат U-24, щось таке. Але мені здається, що ті країни, які зараз проявляють солідарність, там Туреччина, Польща, Британія, це ті, хто реально, на кого ми можемо розраховувати і далі. Так, але у Туреччини є свої інтереси, бачите, вони ж не приєднуються до санкцій, хоча при цьому поставляють нам зброю. Тобто Туреччина хоче бути, сидіти над сутичкою двох тигрів.
Я цікаво. Був би обережний з його позицією. Так, да, безумовно. Треба дружити з Туреччиною, треба бути, ну, це має бути взаємовигідне співробітництво. Але, знаєте, в будь-якому союзі повинна бути завжди ідеологія присутня. І от, якщо я бачу союз Литви, Польщі, України і майбутньої Білорусі, я бачу в цьому союзі відродження ВКЛ Великого князівства Литовського, той самий інтермаріум, про який вже так довго говорять там в наших країнах. Великий знову простір від моря до моря, безпекою в тому числі, або після Першої світової це називалося Мала Антанта, як санітарний кордон від радянської Росії. Оце такі аналогії є, і тут ідеологія присутня. З Туреччиною, ну, можна говорити про якусь ідеологію безпечного, ну, Чорного дотичні моря. Більше, да, вони ж теж імперією були колись. Юр, дякую тобі дуже. Да. Цікаво було послухати, і я для себе дуже багато нового дізнався. Завжди радий, тому до нових, я сподіваюся, зустрічей.